В Україні є 5 міждержавних справ проти Росії. Це справа номер 1, яка була ініційована 13 березня 2014 року і стосувалася масштабних порушень прав людини, українських громадян, військовослужбовців, кримських татар під час перших днів анексії Криму. Ця справа зараз має величезну кількість доказів, понад декілька тисяч письмових фотодоказів, свідчень, і вона знаходиться на стадії комунікації в Європейському суді. Тільки за цей рік понад 200 тисяч українських громадян, малозабезпечених українців, тих людей, які взагалі ніколи не мали можливості отримати платного адвоката, отримали безкоштовну юридичну допомогу. І великий блок роботи тут стосується саме, в тому числі, і порушень, які фіксуються на Донбасі. Понад 2 тисячі індивідуальних скарг українських громадян зараз подані до Європейського суду по правам людини. Зараз ведемо досудову роботу, фактично на завершальному етапі, по тому, щоб зафіксувати порушення з боку Російської Федерації по двом конвенціям. Це Міжнародна конвенція по боротьбі з фінансуванням тероризму 1999 року. І друга конвенція – це Міжнародна конвенція по ліквідації всіх форм расової дискримінації 1965 року. По цим двом конвенціям у Росії немає можливості уникнути Міжнародного суду, якщо ми доводимо її причетність до порушень, вказаних в даних конвенціях. По цим двом конвенціям проведена вже низка раундів відповідних досудових процедур. І якщо Росія не визнає своїх порушень і не врегулює їх, я скажу так дипломатично, то ми будемо продовжувати застосовувати ті механізми, які передбачають і судовий розгляд даних порушень конвенції в Міжнародному суді ООН. Третя конвенція, яка стосується взагалі брутального і нахабного порушення прав України через використання наших надр на континентальному шельфі в Криму. Ми по цій конвенції вичерпали всі досудові механізми врегулювання з країною-агресором. І зараз відбувається процес ініціювання і розгляду цієї справи в Міжнародному суді ООН. Це великий блок роботи. І я переконаний, що у усього цивілізованого світу немає жодних сумнівів, що Росія є країною-агресором, що Росія є тою країною, яка брутально потопталася на світовому правопорядку. Я переконаний, що Україна виграє всі ті справи, які ми ініціювали. І це буде частиною відповіді і поновлення справедливості, за якою кожен злочинець повинен понести відповідальність. І немає жодної людини в цьому світі, яка уникне цієї відповідальності.